17 грудня у стінах Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова відбулося урочисте засідання вченої ради з нагоди 50-річчя Інституту автоматики та електротехніки. А що саме було на даному заході, ви дізнаєтеся з нашого сюжету. Засідання вченої ради розпочалося з показу документального фільму про історію становлення Інституту автоматики та електротехніки, де увага акцентувалася на його професійності, надійності та якості, після чого слово було надано ректору НУК, професору Сергію Сергійовичу Ришкову, який виступив зі своїми щирими привітаннями з ювілеєм та нагородив міністерськими грамотами невтомних та працьовитих викладачів інституту. Також ректор окремо привітав директора Інституту автоматики та електротехніки та подарував дивовижний подарунок ручної роботи. Я хочу привітати всіх ще раз з ювілеєм, побажати терпіння, натхнення, вдачі, і все буде нормально, нехай цим щастить. До його привітань приєдналися директор Інституту автоматики та електротехніки Геннадій Вікторович Павлов і завідуючий кафедрою імпульсних процесів та технологій Олександр Іванович Вовченко. Та нагородили викладачів Інституту автоматики та електротехніки грамотами. Проректор з наукової роботи професор Володимир Степанович Блінцов привітав ветеранів та випускників першого набору електриків. Скажіть, будь ласка, які перспективи для студентів відкриваються саме завдяки Інституту автоматики та електротехніки? Як ви бачите, від виробничників, від промисловців і підприємців до генералів і народних депутатів, викладачів, професорів і так далі. Тобто спектр діяльності випускників цього інституту надзвичайно широкий. Це також центр культурної і добрі культурні традиції, які має цей інститут. Тому ласкаво просимо у наші стіни, не пожалкуйте ні в науковому, ні в навчальному, ні в культурному сенсі. Пізніше з привітаннями виступила доцент кафедри екологічної безпеки та охорони праці Олена Леонідівна Гіржева та нагородила грамотами учасників АТО, які вірно, мужньо та гідно несуть службу та славлять наш університет своїми подвигами. Окрім нагороджень, на учасників та гостей очікувала різноманітна розважальна програма. Дівчата здивували всіх запальними танцями та милозвучним співом. Завершилось засідання вченої ради заключним словом ведучих та бурхливими облесками гостей. Бажаємо всім студентам та працівникам НУК великого натхнення у навчанні та роботі.